Усім вітання. В ефірі програма «Радіо Майдан» в студії Олена Горобець. Телефон студії 32 29 78. Сьогодні ми говоримо про новий центр для ресоціалізації військових, який буквально минулому тижні відкрився в нашому місті. І говоримо з гостями нашої студії. Це Едуард Клієнко, кандидат соціологічних наук, керівник Центральної української соціологічної лабораторії при КДПУ імені Володимира Вениченка. Це Андрій Фоменко, координатор Центру ресоціалізації військових «Коло ворот». І також Євген Близнюк, учасник АТО, друг центру. Доброго дня, шановні гості. Доброго дня. Так, і, пане Андрій, перше запитання до вас. Хочу запитати вас, як ви дійшли до відкриття цього центру, тобто ваша попередня робота в цій галузі, і, власне, для чого призначений центр, які будуть основні напрямки діяльності, для кого він? Все починалося в 2014 році, восени. Збиралася група волонтерів на базі Кіровоградського шпиталю ветеранів війни. Тоді це була група психологів, які починали працювати з військовослужбовцями, які поверталися з зони АТО. Зокрема, з тими, хто були поранені на війні і опинилися на реабілітації в шпиталі. Після цього відокремився окремий напрямок, і моя група займалася психологічним супроводом хлопців на війні. Так відбувалося протягом кінця 2014, в 2015 році і на початку 2016 року. Ми працювали в такому режимі психологічного патруля в зоні бойових дій. Ось, надавали, скажімо, первинну психологічну допомогу, працювали як інструктори, психологи. І потроху, так скажімо, ми виникла необхідність утворення власної бази там, де ми могли би займатися цим, з військовослужбовцями, які зараз проходять службу в Збройних силах України. Крім того, з тими, хто вже повернувся з війни, на сьогоднішній день всі хвилі мобілізації вже опинилися там демобілізованими хлопцями, шукають свого місця в житті, дехто вже знайшов. І саме ця категорія залишається, якби ті, хто не вважають себе враженими війною, хоча ми знаємо, що війна залишає дуже серйозні наслідки в психіці людини. Але попри те, цей досвід можна сприймати іноді як конструктивний і використовувати його і в мирному житті. Саме для цих людей існує такий напрямок, як ресоціалізація. Тобто повернення відлаштування свого внутрішнього психологічного вектору в житті вже з урахуванням нових зв'язків, нової інформації набутої, нового досвіду. Саме в цей час, як ми опинилися перед необхідністю створення такого проєкту, шукали партнерів, до нас звернувся з ініціативою Костянтин Яринич, народний депутат України. І запропонував, зокрема, створити такий центр, в якому могли б зібратися волонтери, самі атовці. Зрештою, виявилося, що і соціологи, і інші, скажімо, і громадські діячі, і представники волонтерських груп, де могли б взаємодіяти і якби відпрацювати такий, таку третинну структуру, потрійну структуру, де ядерною основою є безумовно психологічна реабілітація військовослужбовців. Тобто ми розширюємо можливості звернень військовослужбовців за свої ініціативи, які можуть, наприклад, звернутися і на базу шпиталю ветеранів війни, і безпосередньо до нас, і до тих психологів, які ще тільки планують співпрацювати з нами, або вже з якими проведено певні перемовини і досягнете згоду з їх боку. Друге коло – це, скажімо так, проєкція інтересів хлопців, атовців щодо відбудування такого побудови зв'язків з соціальними інституціями,
Це і, значить, і, скажімо, розширення медикалізованої частини, значить, скажімо так, допомоги хлопцям на базі, наприклад, частних приватних клінік. І, зрештою, це третє коло, в зв'язку з чим сьогодні ми також хотіли би про це поговорити, це якраз проекти самих військовослужбовців, які вже, значить, вийшли, ну, і починають якби новий етап свого цивільного життя. Власне, отаким чином. Тому у нас є коло довіри, це реабілітація, коло підтримки, це якраз відновлення і перебудова соціальних зв'язків. І третій етап – це коло спільних рішень. Коло спільних рішень – це проєктна діяльність центру. Угу, чудово. Пане Едуард, хочу запитати про вашу участь, тому що, все ж таки, яким чином ви познайомилися і чим допомагаєте? Чи ви партнери рівноцінні? Ну, ми, наша Центральна українська соціологічна лабораторія, теж певним чином є, скажімо так, дотична до роботи коловороту, оскільки, ну, спочатку, мені справді, для мене це було несподіванкою, що от позвонив народний депутат Яриніч, я його запитав відверто, кажу, а яка тут робота соціолога, оскільки я зрозумів це так, що це буде кабінет психологічної підтримки, або кабінет психологічного розвантаження, чи там просто послуги психолога. Але Костянтин Яриніч мені розповів про те, що він намагається подивитись на це ширше і створити, так би мовити, центр вперше в Україні, якого ніде немає, який буде інтегрувати людей у суспільство. І тут передбачається, власне, три напрямки діяльності, оскільки тому і не називається центр психологічної підтримки, а ресоціалізація. Я тут хочу розпочати з поняття. Власне, саме поняття соціалізація, як це не дивно, в даному контексті, воно соціологічне, воно не суто психологічне. Мова йде про засвоєння людиною соціальних ролей, тобто ролей поведінки у відповідності із тим, до в якій ситуації вони знаходяться. Тобто, ну, ми всі граємо ролі, якщо можна так сказати, да, це Шекспір говорив, і це дуже правильно. Значить, в магазині ми виконуємо роль покупця, да, вдома ми виконуємо роль батька, чи доньки, чи там якусь іншу роль на роботі, там підлеглого, чи начальника. І так само і тут. Коли людина повертається з зони бойових дій, вона ще залишається значною мірою в тій ролі, яку вона виконувала декілька років, а ця роль пов'язана з тим, що вона захищала свою батьківщину, але при цьому їй доводилось вбивати інших людей, ворога, скажімо. Да? І в цьому випадку, це тут правильно мій колега відзначив, це дуже сильно впливає на психіку і на психологічний стан людини, оскільки для звичайних людей, для мене, для вас, бачити велику кількість, скажімо, вбитих людей є, ну, неприроднім, і для нашої психіки ми не готові до цього. Ці люди, вони, скажімо так, засвоїли роль бійця, людини, яка захищає свою батьківщину, і ця роль дещо, звичайно, ну, скажімо, коли людина повертається вже в мирне життя, да, ну, треба якимось чином зм'якчити, пом'якшити процес її включення назад, інтеграції назад в мирне життя. Так ось, соціалізація – це засвоєння моделей поведінки соціальних ролей, а ресоціалізація – це повторне переключення людини на включення її, скажімо так, включення назад. Нове включення назад, якщо можна так сказати, такий парадоксальний трошки термін, але він достатньо чітко пояснює ситуацію. Так ось, що стосується тому, що того, що центр ресоціалізації військових, він справді є першим в Україні з точки зору того, що мова йде про три напрямки роботи. Перший – це медикалізована частина, це допомога, яка стосується медичних, реабілітаційних речей, тобто реабілітація – це ж насамперед відновлення, на відміну від ресоціалізації. Далі, другий напрямок – це психологічний супровід військових і психологічна реабілітація. І третій напрямок – це соціальне життя, соціальні ролі, соціальні зв'язки і соціальні відносини цих людей з оточуючим суспільством, сприйняття ними оточуючого суспільства і, відповідно, зворотня реакція, сприйняття суспільством, нами з вами, цих людей, які повернулися з фронту. Через те, справді, я зрозумів цю концепцію пана Яринича саме таким чином. І в цьому справді оригінальність, унікальність цього підходу, але унікальність для України. В Сполучених Штатах Америки після В'єтнамської війни суспільство дуже чітко зрозуміло цю гостру проблему повернення фронтовиків. І у нас вона також стояла, але одразу після Другої світової війни. Їм важко було інтегруватися
вклинилися в суспільство, частина із них застосовували бойовий досвід, йдучи в банди, ну, і йдучи на ті речі, які, скажімо, ми не хотіли б, щоб їх було тут. Да, так ось, після В'єтнамської війни відбувалося приблизно те ж саме в США, але американська спільнота відреагувала на це створенням подібних центрів. Угу. Тобто, це був комплексний підхід до повернення людини, до її інтеграції, допомоги, турботи про неї, до соціального життя вже в мирному демократичному суспільстві, де немає там смерті, вбивств, ворога, де є люди, партнери, там колеги, люди, з якими ти дискутуєш, але вони не мають сприйматися ворожо. Ну і наше завдання соціологічної частини полягає в даному випадку в тому, я, до речі, ну, позитивно сприйняв цю ідею, оскільки справді я, коли писав навіть свою дисертацію, використовував цю працю. An American Soldier, американський солдат, двох дослідників, Руїнцева і Стауфер, які в Сполучених Штатах вивчали фронтовиків із В'єтнаму і, до речі, розкрили такий цікавий механізм, який називається депривація, тобто відсутність необхідної уваги і турботи про людей, які відчувають і очікують цієї турботи. Головне, оскільки вони віддали свій борг і вони якимось чином відчувають, що до них буде відповідне ставлення, а воно не завжди є. Через те виникають різні, в тому числі, соціальні конфлікти. Крім того, ми маємо вивчати, як соціологи, проблеми соціологічними методами, з якими стикаються військовослужбовці, бо в їх проблеми можуть відрізнятися від проблем наших з вами. Їхні взаємодії в різних соціальних інституціях, організаціях, труднощі, з якими вони стикаються при поверненні сюди. А також, ну, скажімо, і такі речі, як їхні цінності, установки, уявлення про своє місце в житті вже в умовах того, що вони змінилися, вони набули нового, несподіваного для них, можливо, раніше досвіду, бойового досвіду. Ось це наше завдання як партнерів цього проєкту, і ми раді і радо приймемо участь в цьому. Добре, дякую вам велике. І, пане Євген, ви, я так зрозумію, презентуєте сьогодні вже той третій напрямок, це проекти безпосередньо самих учасників АТО, тих людей, на кого націлена робота цього центру, є як ілюстрацію, тому так? І розкажіть, будь ласка, про... По-перше, як вже ми обговорювали, що наш коловорот, це коло друзів, коло довіри, коло допомоги. Тому, будучи якраз тою людиною, яким в майбутньому ми будемо допомагати, як кому, як не мені, це зрозуміло і дуже, як мовити, я можу допомагати також і Андрію в цьому, тому що ви коли йдете до лікаря, нехай до стоматолога, ви вже ще не сівши на кресло, то ви вже дуже переживаєте, що можливо буде боляче, і довірити тій людині дуже важко. А коли ви в процесі ресоціалізації або там, ну, психологічної підтримки є людина поряд, якій не потрібно розказувати, що вона пройшла, що тебе розуміють з першого слова, то це допомагає вдвічі, пришвидшує момент ресоціалізації і, ну, повернення того стану, ну, так сказати, нормального стану. Так, а про проєкти, якщо кажучи, тут, в принципі, дуже просто. Як теж співбесідники замітили, то є великий опит, так сказати, досвід, да, який комусь буде важко здобути, а комусь буде легко. І я та людина, яка хоче поділитися тим досвідом, який я набув. А причина, ну, я не кажу, що ми будемо там воювати все життя, але залишаються ті професії, які, ну, під це підштовхує, тобто або наша нова поліція, яка може зіткнутися з якимись проблемами, нацгвардійці, які, ну, то есть, ті хлопці, які залишились на контракт, на контрактній основі. І моя допомога – це поділитися досвідом. Тобто, можливо, в чомусь я допоможу. Вже є деякі напрацювання, ну, під час своєї служби я був інструктором у своєму підрозділі, це в морській піхоті 36-ї бригади. Так. І вже по закінченню служби вже проводив декілька інструктажів вже, ну, у нас в Кіровграді силовим структурам. Тобто вони знайшли для це як інше бачення, до чого вони ще не привикли. Ну, тобто кожна ситуація диктує різні
різні фінали, так сказати. І будучи готовим до цього, ну, ти перемагаєш. Тобто я готовий саме з таким проєктом іти до побратимів. Я лише додам до слів Євгена те, що дуже велика для нас зараз вдача, те, що поруч опиняються саме такі хлопці, які готові поділитися досвідом і реалізувати це в різних проєктах. Угу. Насправді ми говоримо про те, що у нас є така частина суспільства, як комбатанти і некомбатанти, тобто люди, які безпосередньо приймають участь в бойових діях, і є ті, які не приймають і не прийматимуть, можливо. Але люди з набутим бойовим досвідом, зокрема ВН, да, вони готові говорити і з тими, і з іншими, і передавати знання і першим, і другим, для того, щоб зробити їх життя безпечнішим, насправді. Це те, чого якраз дуже часто не сподіваються від військовослужбовців, які пройшли службу в зоні бойових дій. А ми говоримо саме про те, що людина, яка набула той досвід, про який ми говоримо під знаком питання, корисний він чи ні, він якраз готовий його зробити, подати корисно. Оце і є ресоціалізація. Тобто ми не говоримо про пряме втручання там в життя людей, мається на увазі, коли ми говоримо, там, давайте передамо таких хлопців, працевлаштуємо їх, значить, ну, наприклад, в охоронну структуру. Це якби дуже прямий і такий, ну, спрощений шлях. Так? А ми говоримо про те, що такі люди можуть людям, які цивільні, і, власне, ніколи не будуть військовими, наприклад, надати елементи, там, передати, значить, свого досвіду, отриманого з тактичної медицини. Так? Елементів кризової психології. Чому ні? Тому що є така допсихологічна допомога, яку бійці надають один одному. Це дуже важливо. Тобто люди, які набули якихось навичок виживання в зоні бойових дій. От саме з цим ми можемо йти і до цивільних осіб. І зараз ми шукаємо такого партнерства. Зараз у нас є пропозиції там і від київських, значить, навчальних платформ, зокрема Вишколу, там, значить, яка, зокрема, зараз знаходить такі контакти і залучає хлопців, які отримали бойовий досвід. А на платформі дуже багато людей різного віку, і різної статі, і різних професійних, значить, напрямків, то сьогодні такі люди насправді на вагу золота, розумієте? Тим більше ті, які розуміють саме, який досвід вони отримали, і саме цей досвід спрямовують в позитивне русло в своєму житті, працюючи на цивільній роботі, тобто ніяк не пов'язаний з бойовим, живучи в родині і так далі, тому подібне. Тобто все ніби є, оце якраз той самий контур ресоціалізації, який нас сьогодні цікавить, і проєкти, які будуть розвиватися якраз для цих хлопців, це те, що нам особливо цінно. Ну, я б тут додав тільки от нещодавно, я вже говорив журналістам, да, нагадував цей жахливий просто випадок у Дніпрі, коли учасник бойових дій просто в упор розстріляв, вбив двох поліціянтів, жінку і чоловіка. І ми ж говоримо зараз про що? Про те, що ми не хочемо, щоб подібний досвід, щоб він був у нас на вулицях. Це по-перше. По-друге, значить, військовий, то який повертається з фронту, він же не лише бойовий досвід має, він ще й, скажімо так, має якісь внутрішні конфлікти, він бачив, можливо, не дай Боже, звісно, але це траплялося, звичайно, багатьох, коли вбили товариша при ньому, коли він його хоронив, коли він бачив смерть своїх людей. Психологічний, так, більший аспект. Так. Це речі, які, ну, я б сказав так, що тут не можна от якось, знаєте, взяти так чітко розрізати. Оце медичне, це психологічне, тому і суть комплексна ресоціалізації, тому що тут не можна така, це дуже тонка грань, як кажуть, знаєте, так, тут так, в цих речах. І коли людина повертається, вона ворожо може поставитись до інших людей, тут не лише психологія, тут і соціальні ж відносини, розумієте, вони деформуються в даному випадку. Це в зв'язку з цим хочу запитати, в інших інтерв'ю ви анонсували, що не лише на військових буде зосереджена ваша увага, а також члени родин військових і також родини загиблих військових можуть отримати вас допомогу. От які послуги для них? Дивіться, дуже просто. У нас є, скажімо, проекти, з якими співпрацювали і раніше, які з задоволенням надають допомогу дітям військовослужбовців.
Справа тільки в тому, що ми відпрацюємо зараз, яким чином це буде відбуватися, формати, форми таких, таких послуг з боку, значить, наших партнерів, вже які існували до створення центру Колород. Зараз ми просто виходимо на рівноцінне партнерство. Якщо ми раніше просили, то сьогоднішня платформа, якраз яка виникла за ініціативою народного депутата Яринича, вона якраз нам дозволяє звертатися як до рівноцінного. Тобто ми вам це, а ви нам це. І от на сьогоднішній день у нас вже є певні напрацювання от студію, значить, совушка для дітей, які там, значить, можуть різні там творчі, значить, здобути навички і так далі, тому подібне. Крім того, є ще волонтерські групи, які співпрацюють з дітками дуже успішно, і вже в складі цих груп є діти військовослужбовців. Є дуже цілий ряд проблемних нюансів в родинному житті окремих військовослужбовців, які, ну, скажімо так, відновлюють, намагаються повернути довіру в сім'ях, знайти контакт новий вже з набутим досвідом на війні, значить, поновити контакт з близькими людьми. Але з урахуванням того, що, значить, війна – це перш за все не довіра, це і довіра, і з іншого боку довіра до самих близьких, тих, хто має такий же бойовий досвід, то дуже ж складно з людиною, яка не пройшла це горнило, да, скажімо, знайти, ну, дуже близький контакт. Тому саме для жінок і дівчат, навіть зверталися до нас і дівчата, які починали дружити, зустрічатися з хлопцями, які повернулися з АТО, вони запитують, яким чином це зробити, у який спосіб їм знайти спільну мову з цими хлопцями. І це дуже важливе питання. От, власне, це от для нас одне з також пріоритетних задач. Тут же я от скажу, доповнюючи, що існує, наприклад, соціальний стереотип, що людина, яка прийшла з фронту, вона жорстка. І з нею треба поводитись обережно, оскільки війна її зробила такою людиною. І через те Андрій правильно відзначив про дівчат, які зустрічаються з чоловіками з фронту. Але я завдяки тому, що в тому числі хотів би, щоб гендерна рівність у нас була, підкреслюю, що є і дівчата, які були в зоні бойових дій, можливо, на другій лінії оборони, але вони також потребують, так скажемо так, розуміння з хлопцями, які взагалі пороху не нюхали, як так кажуть, як я, наприклад, розумієте? Так. Ну, я ще можу трохи доповнити. Ви правильно кажете, що той період перебування саме там, він, як вам правильно пояснити, за короткий період часу людина ужимається настільки, що вона переступає через ті моменти, коли вона в житті ніколи такого б не зробила. А виходу там немає. Все, ти туди приїхав, і або ти терпиш, або тобі буде погано дуже. І тому оця проблема, вона формується дуже швидко, ну, за дуже короткий час. А коли повертаєшся, тебе нічого не заставляє, ну, працювати в цьому. Тобто ти так дуже хотів додому, ти от твій дім. Але, допустимо, петарда якась зірвана на вулиці заставляє тебе там кудись, ну, там, пригинатися або ще щось. Тому від цього, від от таких от напружених, тобто ти вже, ну, там, не страшно, ніхто, ну, ти знаєш, що ти в цьому місті, де ну, там, всі тебе люблять і дуже довго чекали, але знову ж таки десь всередині ти ще як пружина зжатий, тому що кожної секунди готовий випрямитися. І коли от ми з Андрієм були тренінг, і хлопці, які ротаційно туди їздять, на 3 місяці буквально, от, ми провели з ними заняття тоді, і вони дуже-дуже цим захватились, кажуть, а можна ще, щоб нашим жінкам? Жінкам. Да. Кажуть, ну, що ми вже цю проблему почули, ми вже в собі її побачили, а от щоб ці жінки ще зрозуміли нас. Тому що, ну, ви самі розумієте, якщо в мене є кохана жінка, і вона питає, ну, як там, я ж не буду їй там все розповідати, ну, там, з усіма там, подробицями. Та й не потрібно. Ну, для того, деякі там були, ну, в зоні, для того, щоб інші цього не чули, не бачили, ну, і не зважались. А про ще соціальні проєкти, які до цивільних, от, ще хотів би сказати, що у нас також вже є напрацювання там, з дітьми в школі. І під час
провідування, так сказати, коли ми до них в гості приїжджаємо, то дуже часто ми їм повторюємо, що саме вони наше майбутнє. Тому що ми вже дорослі чоловіки, дорослі жінки, ми вже трохи такі черственькі, нас вже не зігнеш. А саме діти – це наше майбутнє. І якщо та дитина в 5-му, 8-му, 10-му класі розуміє, що та кришечка, яку він зібрав, то це, що він як ще молодий, ну, маленька одиничка, але вона може... Як бере участь, да, долучається до того, що у нас твориться в країні, да, і бачить свою цінність всьому, то це теж добре. Це буде хороша, свідома нація. Дякую, пане Євген. У нас в студії дзвіночок. Доброго вечора. Добрий вечір. Добре. Скажіть, будь ласка, от затія у вас неплоха, але ж де ви будете брати клієнтів? Як ви їх будете приглашати? Як вони знайдуть вас? От такі питання, тим більше, якщо він воював, він вас стороною обійде. До побачення. До побачення. Ну, стереотипно, ну, ви бачите, що у нас зараз навіть, от зараз в студії з нами людина, яка була на війні. Це перше. А по-друге, я вам скажу, що ми за 2.5 роки напрацювали, у нас є вже коло довіри, да? Угу. Скажімо, ті люди, які нас вже оточують. Ми і не треба казати, що нас обходять, бо на другий день, то як ми відкрилися, у нас були ціле коло друзів зайшло, да, привітати з відкриттям. Тому, крім того, значить, люди, які мають доступ до нашого приміщення, саме, ну, от, грубо кажучи, а воно в такому місці, де не кожен бачить, хто туди заходить і виходить, бо це є іноді проблемою. Да, щоби... Скажіть адресу. Гоголя, 35. Місто Кіровоград, Гоголя, 35, будь ласка. Я вам скажу, що немає такої проблеми. Інша проблема є в тому, що тут є слушність в запитанні, в тому, що не кожна людина взагалі здатна війти в коло довіри. І ото є питання, да? Угу. Чому вона цього не може зробити, які саме там рушії внутрішні, психологічні були задіяні на війні, що вона сьогодні не має довіри ні до кого. Ми своє місце серед військовослужбовців нам було також нелегко здобути, тому що ми також в постійній співпраці підтверджували, що і своє зацікавлення, і свій досвід, і можливість надавати цю допомогу. Коли людина його отримує, вона приводить свого товариша. Все дуже просто. Угу. Крім того, ми говоримо ще раз, що ми не залучаємо, там, ми не біжимо і не кажемо, що ось прийдіть зразу всі. Ми говоримо, що друг приведе друга. Дружина приведе чоловіка або навпаки, чоловік дружину. Саме такий досвід існує. Люди через Фейсбук виходять. Люди телефонують просто. Ви всі є в Фейсбуці, так? Ми всі є в Фейсбуці, так. Ну, я не знаю, прізвище? Ми з Євгеном є, так. Да. Будь ласка. Тобто, якщо... Сторінка Андрія ж вона є, так би мовити, для всіх контактів. На сьогоднішній контактів. День вона контактна. І да. Ви ще анонсували раніше, що буде сайт невдовзі, так? Так, ми працюємо над ним. Ви зрозумієте правильно, для нас от форма якраз така от цивілізована, вона нова. Тому що завдяки тому, що ми зараз отримали саме от центр, це, ну, якраз ряд, цілий ряд є питань, які ми маємо організаційних вирішити і відпрацювати. На сьогоднішній день робота вже йде, і це, ну, факт. А питання в тому, що репрезентувати в засобах масової інформації, ви нам допомагаєте. Добре. Ми сподіваємося також знайти партнерів, які допоможуть нам зробити і сайт, і спочатку групу, мені здається, достатньо буде групи на Фейсбуці, над якою ми зараз працюємо, формат звернень добре. До нашої потенційної аудиторії, і потім і сайт. Добре, наступний дзвіночок. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Я дуже гарно знаю Андрія, коли з ним працював, я взагалі колишній службовець. Колишній, на жаль, вчитель предмету захист вітчизни. Але в мене таке питання. Зараз у школах, на жаль, прибрали захист вітчизни. Це дуже погано взагалі, дуже погано. І ось, Андрію, я тебе розумію, але молодь повинна теж знати про те, що це говориться в АТО. І зараз в школах великий кружок патріотичне виконання. Якісь казаки там і ще щось. Будь ласка, я хотів би, щоб ви прийшли в школи, помогли розказати не про козаків, про шашки, а про те, що твориться там зараз, на передовій. Що таке автомат, що таке гранатомет, що таке окоп на кінець. І взагалі, для чого ми сьогодні готуємо наших юнаків? На козаків, які повинні ходити по області і шаблюка замахати, чи на тих, хто захистить нашу вітчизну? Андрій, мене Геннадій звуть, я тебе звертаю. Ти мене знаєш. Знаю. Я тебе звертаю. Будь ласка, прийди до мене в цю школу. Будь ласка, я прошу.
Я просто, тому що є години, дуже певні години, але нема допомоги, нема порозуміння, нема військових частин, нема взагалі того поняття, що таке військова служба, що таке черговий днювальник, що таке полоса перешкод. Я дуже прошу, будь ласка, давайте ми донесемо за ним увагу, тому що ті 8 годин кружка, які дали на козацькі розваги, це не є захист вітчизни. Геннадій, Геннадій, дякую, я знаю цю людину. Це те, що ми обговорювали, що ми все-таки приїжджаємо до шкіл і... Важливо. Є у вас програма. Так, така, у нас так? є програми, да, і вони і розважальні, вони і інтерактивні. Тобто діти, там, допустим, приїхали, ми спочатку провели якісь розважальні моменти, потім розповідаємо про те, що там на насправді да, діється. Діти бувають, задають запитання. Ну, тобто ми працюємо на цей напрямок також, але... Як тільки що слушно зазначив у нас наш телеглядач Геннадій, на такі заходи ще школа або директори і завчі, вони повинні теж робити кроки нам на зустріч. Тому ми ж не можемо, ну, якби в чужу школу. Але ми скористаємося запрошенням зараз 14-ї школи, більш того, це моя рідна школа, ми завітаємо до Геннадія і до дітей в цій школі. До речі, як бачите, це що це пан Геннадій, який зателефонував, він якраз чітко нам продемонстрував, не лише суто психологічний аспект центру ресоціалізації, а соціальний. Так, соціальний. Абсолютно. У нас залишається обмаль часу. Я нагадую, що сьогодні ми з гостями в студії говорили про відкриття центру «Коловорот», який буде займатися ресоціалізацією військових. В гостях у нас був Андрій Фоменко, координатор центру ресоціалізації військових, Євген Близнюк, учасник АТО, та Едуард Колієнко, кандидат соціологічних наук, керівник Центральної української соціологічної лабораторії. Гості, я пропоную вам ще на завершення сказати. Євген, ти перший. Нехай буду я. Що говорити? Ви вже знаєте, що ми є такі. Ви знаєте вже адрес. Ви знаєте, що ми є в Фейсбуці. Вугля 35. Пожалуйста, пишіть. Долучайтеся до нашого кола довіри, кола підтримки і до кола спільних рішень. І я ще, мабуть, одне, тобто, ну, шануйте один одного. Ну, я хотів би як соціолог сказати, що іншим народним депутатам, не лише Костянтину Іринічу, варто було б звернути увагу і підтримати ті проекти, які, можливо, є в цій галузі. Ще одне коротке запитання. Чи планується відкриття подібних заходів? Чи готові виділити? Нам би дуже хотілося б. Я вам кажу, що завдяки ініціативі народного депутата ми отримали таку можливість, але я ще раз кажу, що ми, я сподіваюся, дуже щиро сподіваюся, що ми не останні. Ми хотіли би бачити більше центрів ресоціалізації, ми хотіли би мати партнерів, ми хотіли би мати можливість для хлопців, щоб кожен зміг знайти своє місце в тому чи іншому форматі, навіть, можливо, це буде центр або й більший формат. Ми маємо створити контур довіри, не тільки довіри, а й турботи для хлопців, які повернулися з фронту. Це для нас дуже важливо. Саме для цього ми вважаємо, що зараз оця ініціатива, оцей проект, він є таким першим кроком, який не прив'язаний ні до, ну, ні до лікувальних установ, ні, для, ні до якихось, скажімо, соціальних там уже створених інституцій, а сам по собі існує, і ми сподіваємося, що такі інші формати будуть поширюватися не тільки на території Кіровограда, Кіровоградської області, а й на території України. На цій ноті пропоную прощатися. Шановні телеглядачі і радіослухачі, нагадую, в ефірі була програма «Радіо Майдан». В студії працювала Олена Гробець. Дякую за увагу. На все добре.